Сполучені Штати звинувачують Росію та Кубу в поглибленні венесуельської кризи і виводять з Каракаса всіх своїх дипломатів через погіршення ситуації. В Україні п'ятий день триває наймасштабніший в історії блекаут. Напередодні влада вдалося частково відновити енергопостачання, але більша частина Венесуели досі знеструмлена. Ці пронизливі кадри облетіли увесь світ. На них мати несе свою померлу доньку. Лікарі не змогли їй зарадити. Через знеструмлення у шпиталі не працює апаратура. Жертвами блекауту стало вже понад 20 громадян. Головно, це пацієнти медзакладів. Без електрики країну поглинув хаос. Не працює транспорт, запаси харчів псуються, а воду люди змушені набирати з річок. Як нам пояснити дітям, що немає води, немає мобільного зв'язку, немає світла, нічого немає? Як довго це триватиме? Уряд Ніколаса Мадуро звинувачує в енергетичному колапсі США. У Вашингтоні натомість кажуть, Венесуелу до межі довели безгосподарність та недбалість тамтешньої влади. А Росія і Куба, що досі закуповують нафту в Каракаса, цьому потурають. Російська державна компанія «Роснефть» й далі закуповує сиру нафту у Венесуелі, попри санкції США. Гендиректор «Роснефті» Ігор Сєчин продовжує рятувати режим. Мадуро щодня відправляє 50 тисяч барелів нафти на Кубу, бо Гавана потребує дешевого ресурсу, а Мадуро бракує кубинського досвіду репресій для утримання влади. Це пекельний тандем. Тим часом Національна асамблея, скликана самопроголошеним президентом Хуаном Гуайдо, оголосила у Венесуелі надзвичайний стан. Лідер опозиції обіцяє припинити постачання нафти на Кубу, а також закликає громадян вийти на масовий протест. Натомість чинний глава держави Ніколас Мадуро кличе своїх прихильників об'єднуватися в озброєні угруповання. Я закликаю усі громади, усіх людей. Настав час активного опору. Та симпатиків у дискредитованого очільника країни далі менше. Через неспроможність президента владнати енергетичну кризу від Мадуро починають відвертатися навіть колись прихильні до нього військові. Ольга Жудецька, новини, телеканал «Інтер».